Etsy. Де продавати хендмейд з України за кордон? Etsy. Огляд маркетплейсу, справжні ціни, статистика. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Хочу поділитися з вами цікавою статистикою для тих, хто розпочинає, а хто давно працює, зверніть, як все змінилося. Нагадую для новачів, що з України вже можна відкрити новий Etsy-магазин у 2024 році. І ось яку цікаву я знайшла статистику. Ми її з вами переглядаємо, щоб зрозуміти краще, як працювати на Etsy. Дивіться, за січень 2024 року візитів майже 597 мільйонів. Що нас ще цікавить? Середня кількість сторінок за візит – 4,5. Середній, ну скажімо так, візит – це 13 хвилин. Що ще може нас зацікавити? А з яких країн іде трафік? По яким країнам? Для чого це? Звертаю вашу увагу на англомовні країни, скільки їх, в якому проценті. Тобто, якщо країн на маркетплейсі набагато більше англомовних, то має, завжди має бути основна мова вашого Etsy-магазину чи будь-якого іншого магазину на маркетплейсі ось тією мовою. У нас вона англійська. Основна мова Etsy-магазину має бути англійська. Це впливає на просування Etsy-магазину, на знаходження його клієнтами. Будьте уважні, коли відкриваєте ваші Etsy-магазини. І так, США на першому місці, майже 60%. Але що ми ще дивимось? Ми дивимося не на цифри, так, 348 мільйонів майже. А ми дивимося, чи з гаджетів проглядають, чи з комп'ютера, наприклад, ноутбука. Дивимося з вами, що в США десктоп займає 36%, а от мобайл майже 64%. Великобританія 7%. Так, 41 мільйон. Перегляди десктоп майже 43%, а мобайл, мобільні версії майже 60%. Німеччина 5,13%. 30% майже, 28% з десктопа, а ось 73% – це наші гаджети. Канада – 4,3% візитів, майже 38% з комп'ютерів, ноутбуків та 63% з гаджетів. Франція – 2,5% і 34% з комп'ютерів, ноутбуків, а з мобільної версії 66% майже. Ось на це звертаю вашу увагу. Тобто, друзі, як висновок, що вам потрібно протестувати, як виглядають ваші лістинги в мобільних версіях Etsy сайту, як бачать їх люди. Це потрібно перевірити. На це звертаємо вашу увагу. А плюс, на що я хочу звернути вашу увагу, що в конкурентах до Etsy Marketplace значиться Pinterest. А в попередніх статистиках, що я знаходила, дуже велика кількість, дуже великий процент був, що переходи з Pinterest мають значиме значення для Etsy. І ми подивимося, що за січень місяць 2024 року Pinterest відвідало 1 мільярд 38 мільйонів 903 тисячі 666. Ось така цікава статистика. Тобто, якщо ви прагнете розвивати та просувати Etsy, то зверніть увагу, якщо це англомовні країни, якщо ми з вами кажемо так, США, Канада, Великобританія, то варто також звернути увагу на Pinterest. Що ще цікавого по статистиці? По статистиці хочу сказати цікаво те, що на Etsy дійсно велика конкуренція. Зараз просто так виставити товари не працює. На сьогодні, яке в нас сьогодні дата? 14 лютого 2024 року близько 9 мільйонів активних продавців, 97,3 мільйони активних покупців, але дійсно на Etsy зараз дуже велика конкуренція. І про ціни. Давайте подивимося з вами, скільки коштує продавати на Etsy. Якщо ви відкриваєте, відкрили Etsy-магазин з України, не забувайте, що на зараз послуги Etsy в Україні обкладаються ПДВ. Якщо ви зараз живете та працюєте за кордоном, то до цих сум, що зараз ми з вами будемо говорити, також додається ПДВ, той процент, який є в вашій країні. Обов'язково, не можна відмовитись, потрібно сплачувати при виставленні лістинга 20 центів плюс ПДВ. Кожен лістинг, який не продався, може бути видимий за ці 20 центів 4 місяці. Якщо він продається через день, то ви лістинг по новій виставляєте і ви знову сплачуєте 20 центів. І так безліч разів.
Так, ми платимо 20 центів Еці, і за послуги з продажу зараз на даному етапі, на дану дату, 6,5%. Тобто 20 центів і 6,5% плюс ПДВ. Що ми ще дивимося? В кожній країні є Еці Payments, з якою працюють Еці магазини. Вартість Еці Payments у кожній країні різна. На жаль, якщо ми подивимося з України, вона одна з найвищих по світу. І ми з вами ось зараз переглянемо і хочу сказати, на що звернути увагу. Друзі, за послуги Etsy Payments ми сплачуємо 6% плюс 30 центів. Що тут важливо? Якщо ви продаєте дешеві, недорогі товари, там по декілька доларів, це можуть бути товари, ну, наприклад, з дерева, якісь невеличкі елементи, то потрібно звернути увагу, коли ви розраховуєте ціни, скільки вам обійдуться послуги на Etsy, тобто закладати ось 30 центів. Тобто, якщо в роздріб люди купують різні лістинги, і їх потрібно обкладати 6% плюс 30 центів, і коли ви це зробите, ну, в розрізі там 1-2 доларів, ви зрозумієте, що процент ось цей Etsy послуги за Etsy Payments, він неймовірно зростає. Тобто, якщо ви продаєте одну річ, та вам покупець сплачує 100 доларів, це буде один варіант цін, один варіант за послугу. Якщо ви продаєте річ за 2 долари, щось недороге, то 30 центів навантаження на ось цей платіж іде, ну, окремо на ось ці маленькі. І тобто, якщо ви сплачуєте, ну, наприклад, у вас придбали товар на 100 доларів, ви сплачуєте 6% плюс 30 центів плюс ПДВ на ці послуги. Якщо у вас придбали 100 товарів на 100 доларів, то ви сплачуєте 6%. Плюс 30 центів помножити на 100, це 30 доларів, і плюс ось 6% плюс 30 доларів зі 100 доларів ви сплачуєте, плюс ще ПДВ. Ось де зростають, наприклад, проценти за послуги Etsy. Зверніть на це увагу, коли ви будете розраховувати свої платежі. Ось із обов'язкових це два основні платежі. Тобто ми сплачуємо з вами 20 центів, ми сплачуємо 6,5% за продажі, і якщо ми з України говоримо, то ми сплачуємо 6% плюс 30 центів. Але подивіться, по іншим країнам набагато менше. Якщо це візьмемо США, то вони сплачують 3% плюс 25 центів. Ось така різниця, друзі. І ще хочу сказати, що коли ви будете вирішувати, варто чи не варто продавати на Etsy, порахуйте не тільки ось ці цифри, а й популярність маркетплейсу, як маркетплейсу все ж таки ручної роботи. За кожним маркетплейсом, за кожним брендом стоїть своя слава, своє відношення, і що там найбільше продають. Якщо ви продаєте унікальні товари, хендмейд товари, моя думка, вам варто продавати на Etsy. Так, це коштує зараз дорого, так, це коштує зараз певних зусиль, тому що на Etsy на даному етапі доволі велика конкуренція по кожному товару. Подивіться, більше, ніж 100 мільйонів виставили дано лістингів для продажів. Тобто по кожній ніші, по кожній групі товару, по кожному напрямку дуже велика конкуренція. Тобто просто так виставити товари, та вони будуть самі по собі продаватися, зараз на Etsy не працює. Ось на що звертаю я вашу увагу. Друзі, потрібна допомога? Завітайте до мого Etsy-магазину How to Sell Crafts. А є дві нижні секції українською, російською, хто ще не розуміє. А зверніть увагу на книги Etsy SEO, зверніть увагу 92 помилки на Etsy, можна зробити самостійно аудит Etsy-магазину. А плюс, якщо ви тільки відкриваєте Etsy-магазин, купуєте у мене на даному етапі якісь книги, вам потрібна чек-ліст. А в мене є спеціальний файл по відкриттю Etsy-магазину, я його окремо не виставляла. Якщо ви купуєте якісь книги, я обов'язково вам його додам. Просто напишіть мені про це. Плюс я пакет книг, всі, які в мене є, основні книги по Etsy, я безкоштовно, це в подарунок, надаю до Etsy консультації. Я також про Etsy консультацію, про книги, це все напишу під відео. Друзі, бажаю вам успіхів у продажах вашого хендмейд за кордон. Якщо ви розглядаєте маркетплейси, зверніть увагу на Etsy, зверніть на оновлену статистику та на те, як згідно з цією оновленою статистики, потрібно нам всім працювати. З вами була Прохорівська Світлана. Слава Україні!